Бажаю здоров'я. Вітаємо, друзі. Вітаємо. До нас приїхали хлопці з волонтерського руху News Дніпро 1 та представники компанії Safe Kevlar. І саме у район бойових дій приїхали до нас і привезли що? Привезли дуже цікаво. Це перший в Україні бронежилет для механів, для артилерії, протиуламковий. Розробляли разом з хлопцями з 93-ї та також хлопцями з 47-ї. Хлопці з 93-ї сам бронежилет допомогли розробити, а хлопці з 47-ї допомогли зробити правильний захист шиї, разом модифікований захистом плечей. Ну, там вже в обзорі Андрій більш детально вам покаже, розкаже, ви все побачите вживу. Також привезли до хлопців з роти вогневої підтримки, привезли наші РПС-ки нові з оригінальної кордури, Край Precision, Brookwood, Мультик та Койот з плечовою системою. В принципі, все як завжди в кращих кольорах. Також привезли до хлопців ось такий модний кепарик. Мультику привезли дуже багато ремнів. Це 2-3 точки. Привезли також два захисту потилиці на шоломи додаткові протиуламкові. Та привезли також паховий захист L, також нашого виробництва Safe Kevlar. В принципі, якось так. Там вже, як будемо почати, Андрій вже більш детально все покаже. Ну, ми зараз окремо заснімемо огляд саме кевларових бронежилетів. Та разом з Жекою Воротом заснімуть хлопці саме огляд цих РПС-ок. Вони дуже якісні. То у нас попереду буде цікаві відео. А так хочу подякувати Дмитру та Ромі за те, що вони не бояться, приїжджають саме до нас і привозять такі корисні речі, які саме рятують воїнів. То ми продовжуємо нашу розпаковку, не перемикаємось. Дардо Кніпер з Німеччини передає чергову зарядну станцію для Black Raven. Все ми передаємо. Андрюха, ти вже знаєш, як воно працює. Як ви його застосовуєте? Это используется для зарядки батареи, зарядки аккумуляторов, до зарядки используется под Starlink. Все, что необходимо для работы, вся аппаратура, которая на электричестве, вся используется через такие банки. Вот. Мене ще питають, навіщо вам так багато? Ми вам вже третій передаємо, а ще вони потрібні. І куди ви їх діваєте? Наше подразделение расширяется, поэтому становится больше экипажей. Естественно, это все X2, X3, X4 по аппаратуре. Также самые эти банки тоже. Нужно на каждый подраздел по минимум 2 таких зарядных станции. Поэтому у нас становится больше, аппаратуры нужно больше, зарядных станций таких нужно больше. То Дардо Кніпер, дякую за допомогу. Все йде на фронт, разом до перемоги. Ну і Жекі Вороту передаємо те, що ви нам присилали. Це у нас одноразові душі, які без води треба митися. Та тут смаколиків дуже багато, то Жека сьогодні буде роздавати хлопцям. Трошки підспасти тут хлопцям життя. Від всіх хлопців та всього першого стрілецького батальйону дуже дякуємо за смаколики та душі, які зараз в якійсь мірі вкрай потрібні на позиціях. І трошки хлопцям підхрестить ці жахливі будні, так скажімо. Тому ще раз дякуємо за підтримку. Друзі, приїхали до Жеки з першого стрілецького та до Андрія з Black Raven і трошки підгонів передаємо. Так, по-перше, це кожному по мішечку ось таких вологих серветочок. Дякуємо Гордєю. Він передав нам, ми привезли і до хлопців. І також Андрію серветочки і ще трохи мастила в машину, бо це розхідник, всі розуміють, як мотори жируть масло. Тому так, разом до перемоги. Дякуємо. Бажаю здоров'я, любі підписники. Отримали посилку від Андрія з каліматорами. Дуже велика йому дяка за це, тому що просили хоча б один, а він прислав багато. Тому велика йому подяка і шана. Вам велика дяка за те, що ви дивитесь і розповсюджуєте це все. А зараз безпосередньо до розпаковки. Неочікувано, звісно, було для мене таку коробку отримати велику.
Так, це, я так зрозумів, Магніфік. Є тут все. Так. Ось такий коліматор. І 4 на автомати. Ось там, видно їх 4. Тому велике дякую. Разом ми переможемо. Все буде Україна. А Путін гандон.